зараз 4-та лікарня. Бачимо швидка. Доброго дня. Когось ви привезли, так? Щоб не казали, що забираємо костюми у лікарів, все своє з собою привезли. Зараз побачимо, що тут відбувається. Інфекційне відділення, 4-та лікарня на Солом'янці. Будь ласка, можете представитись? Наталя Васильівна Ревець, завідуюча відділення. Як вас звати? Яніна Юріна, старша медична сестра інфекційного відділення. Будь ласка, ви можете трошки звітувати, скільки у вас в день людей поступає? В середньому ми приймаємо за добу від 10 до 15 пацієнтів. Доброго дня, це приймальне відділення, так? Так. Скільки сьогодні вже було хворих? Вже сьогодні 9 госпіталізував. Це у вас на зміну, так? Це не ні, це в нас не все. Це тільки на пропускні, на роботу бригади пропускника. А на кожен пост є список? А на кожен бокс є в предбокснику поличка, де комплект на добову роботу медичної сестри і лікаря. Скільки людей зараз знаходиться в вашому відділенні? 38. 38. Який стан пацієнтів? Середнього ступеня важкості. Добре. Зараз ми пройдемось по відділенню, побачимо, які умови, який стан лікарні. Пересувний рентгенапарат для того, щоб можна було зробити рентгенлегені всім, ну, хто потребує цього, тому що основне питання – це якраз запалення легені. І це основний апарат на сьогоднішній день. Добрий день. Юлія Григорівна, завідуюча рівня. Можете нас провести? Можемо, будь ласка. Це в нас не буферна зона, через те ми тут можемо рухатися. Без окулярів, так? Так. Значить, там хворі з позитивною динамікою, тут інсульт плюс підозра. Значить, в принципі, як це відбувається, так? Хворих приймаємо ми в ізолятор зі швидкої з вулиці. Що нам вдалося вже зробити, маючи на увазі порох і кількість хворих збільшується, так? Ми вже змонтували кисневу систему. Да, ми можемо або два апарати під'єднати, або один апарат Боброва і один апарат. Тобто при необхідності метраж наших боксів дозволяє зробити два ліжка, між ними буде достовірна відстань, та яка має бути між хворими. При умові, що це два ковіда, то в принципі це взагалі достатньо нам цього. От. І зможемо розширитися. Що робити? Шевели на даний час робочі з можливістю неінвазивної вентиляції 7. На 6 ліжок 7. Поки що так. Доброго дня. Тут ми вже розташували одну резервну койку. Те, про що йшла мова, так. Киснева розвилка на два апарати, два ліжка і між ними відстань 2 метри. Скажіть, будь ласка, у вас є дефіцит захисного обладнання? На сьогоднішній день цього вистачає. Працювати умови в нас є. І в чому, і чим. Дивлячись надалі, який спалах буде, то вже буде видно. На сьогоднішній день вистачає. Чого не вистачає у вас? Дефіцит в чому є? Дефіцит в чому? На сьогоднішній день, якщо розглядати все-таки спалах і поточність хворих, якщо дійсно буде необхідно розгортання ліжок в більшій кількості, ніж на сьогоднішній день ми маємо, то, звісно, до кожного ліжка це обладнання. Монітори, апарати, ін'єктомати, інфузомати. Ну, в принципі, те, що необхідно в першу чергу для кисневої терапії. Добре. І руки, середній та молодший персонал. Маленьке звернення до киян, щоб вони не потрапили до вас. Люди все-таки не бережуть себе, не притримуються правил і все-таки не усвідомлюють серйозні ситуації. От. І маємо те, що маємо результат. Тобто ми на своєму місці працюємо і трудимося, і не відмовляємося ні від якої ситуації, але все ж таки наші громадяни повинні зробити висновки.
Тобто залишатися вдома і зберігати карантин.